Доброго дня, це Яна із ZrobiSama.com.ua і ви дивитесь відеопроект по виготовленню міні-альбому. Зворотню обкладинку альбому я вже підготувала, я заокруглила її кути, зараз я зніму з неї захисну плівку і почну декорувати. Для декорування я вирішила використати ось такий тег, який я зробила декілька днів тому. Це тег, який я вирізала, використовуючи ніж від Spellbinders, це ніж із нового релізу із зимової виставки. Доповнила його, цей тег, наклеєчкою оцією від Cartabella, це знову ж таки наклейка від Cartabella. Нашарувала сюди трішки шнурка твайн, закріпила його степлером і наклеїла ось таку об'ємну квіточку, таку ж саму, яка є і на першій сторінці альбому. Із зворотньої сторони, як бачите, оскільки це у мене була наклейка, я посипала її червоним глітером для того, щоб до неї не липло більш нічого, щоб вона ні до чого не липла, і головне, щоб до неї не липав бруд, щоб вона виглядала трішки більш святковою. Отже, це я зараз наклею на зовнішню частину обкладинки, і це буде виглядати ось таким чином, із звороту, а внутрішню частину обкладинки прикрашу трішки по-іншому вже після того, як закінчу робити зовнішню. Ось, як бачите, готово, елементарно просто. Я наклеїла тег, використовуючи широку смужку двостороннього об'ємного скотчу. А із внутрішньої сторони я доповнюю його якоюсь наклеєчкою від Cartabella. Ось, наприклад, ось цим тегом, виключно для того, щоб закрити ділянку, де наклеєний двосторонній скотч. Можливо, зараз я ще подумаю і доповню сюди якісь інші елементи. Моя обкладинка готова, і з внутрішньої сторони вона виглядає ось так, ось такий маленький тег із об'ємним елементом, ось, і такими собі подаруночками, це наклейки. А із зворотньої сторони ще один готовий тег, не звертайте увагу на мого кота, із також додатковими наклейками, які більш-менш ховають ось ці виступаючі подарунки із зворотньої сторони. Ну що ж, тепер можна скласти альбом і нарешті закріпити його, використовуючи пружину. Отже, ось такий він у мене приблизно виглядає по товщині. Не надто товстий, але і не надто худий. І я думаю, що цієї пружини, це здається 1,14 дюйма, буде більш ніж достатньо для зшивання такого альбому. Про що я хотіла ще також поговорити, це про те, яким чином потрібно зшивати альбом, маючи використовуючи пружину та прошарувальник затер. Для того, щоб пружина була затиснута у правильному місці всередині альбому і була схована, сторінки потрібно скласти певним специфічним чином. А саме, потрібно взяти зворотню сторінку вашого альбому, тобто останню обкладинку, перевернути її наперед, таким чином, щоб вона накривала обкладинку, першу сторінку альбому, і вставити пружину. Вставивши пружину, потрібно переконатися, що сторінки складені точно у правильному порядку, не враховуючи зворотню обкладинку, тобто спершу у нас йде зворотня обкладинка, далі нормальна лицева обкладинка і далі сторінки по порядку. І тепер переходимо до зшивання. Розташовуємо прошарувальник на робочій поверхні, висуваємо задній стабілізатор і обираємо потрібний діаметр пружини, крутячи ось цей вал. Ось, як бачите, тут знизу є спеціальні позначки, які позначають діаметр пружини. Цей вал потрібно поставити саме на ту позначку, яка відповідає розміру діаметру вашої пружини. Якщо ви поставите на меншу позначку або на більшу, ви або перетиснете, або недостатньо затиснете пружину. Так, отже, у мене пружина діаметром 1 дюйм і 1 четверта. Я вставляю сторінки у альбом. Ось таким чином це виглядає. Ось, якщо збоку дивитися. Я тримаю їх вертикально.
Ось, як бачите, пружина стоїть у альбомі, у брошурувальнику. І тепер просто натискаю цю ручку і таким чином затискаю пружину. Все. Елементарно просто. Як бачите, пружина ідеально кругла, вона ідеально затиснута. І ось тут маємо шов. Тепер дивіться. Перегортаємо зворотню сторінку наперед. І маємо чудово складений альбом. Із зовні шову, шву цієї пружини зовсім не видно. Він схований між передостанньою останньою сторінкою і обкладинкою альбому. Ось. Альбом тепер можна просто гортати, розглядати і насолоджуватися нашим з вами новорічними спогадами. Чи іншими спогадами, в залежності від того, якого типу у вас альбом. Як бачите, оскільки альбом у мене доволі об'ємний і містить багато елементів, які випирають і відстають від сторінки, деякі сторінки у мене між собою скріпляються, і їх потрібно охайно так акуратно розщепляти, коли сторінки гортаються. Це проблема усіх моїх альбомів, але в принципі я це проблемою не вважаю. Для мене це абсолютно нормальна річ, просто потрібно обережно поводитися з цими альбомами і силою не розривати їх. Ну, в принципі, це все. Я думаю, я ще доповню цей альбом деякими елементами, можливо, десь якимись стразами чи наклеєчками, чи можливо навіть допишу ще якийсь журналінг, чи вставлю у кишеньки ще якусь меморабілію, і на цьому мій альбом буде завершений. Що стосується наших відеосерій, то це останнє відео із даної серії. Я сподіваюся, воно вам сподобалося, і якщо у вас є побажання стосовно наступних альбомів, я буду рада їх почути. Дякую за перегляд!